рятуючи Єву. Туди, де гори, просувається горе. Стати сволотою неважко. Досить, щоб тебе лише прошила куля образи. Вона продірявить м'які тканини, застрягне десь на межі душі й духа. Серце, що спіймало лише одну таку кулю, буде метати град-систему мене навести й помсти. Ще трохи, і я б пропустила такий удар. Відтак масштабне горе всієї країни втопило б у ложці власної гіркоти образи на подружку, котра, знаючи, що починається війна і будуть бомбити, втекла з міста, не давши мені про це знати. Алло, Наталю, привіт! Почалася війна, бери дітей і втікай! Скомандувала я. Це точна інформація. Мені сказав знайомий пілот, котрий зараз під Васильковим. Івано-Франківськ бомбитимуть! Хіба це новина? Знаю, я вже за містом. «Ти знала?» Я здивувалася тому, як швидко страх може перетворитися в образу. Зависла, оторопіла і розгубилася так, що непорушно стояла посеред кімнати впродовж 5 хвилин. Витівки-психіки. В той момент для мого его напад Московії став лише фактом, а от байдужість подружки – подією і горем. Багато років тому, жартома, Наталя запрошувала мене з сім'єю в погріб-бункер, якщо війна, а тепер навіть не повідомила. Слова на вітер. Якби це сталося в інший день, то моя образа б не стояла на місці. За законами динаміки, вона перейшла в гордість за себе і навіть на димання, оскільки я в тій дружбі склала іспит, а подружка – ні. Однак війна не сприяє розвитку гордості. Вона каже навпаки – попустися. Отже, 24 лютого міг стати для мене днем, коли я пропустила ту бісову кулю образи. Та ні, для мене це все ж початок вторгнення Московії в Україну. І я забула, відклала свої дрібні хвилювання кудись далеко на полицю. Бабах! Під ногами затряслася земля. Ракета влучила в Івано-Франківський аеропорт. Як у голівудських кінострічках, екшен і треш одночасно. Ми ніколи наперед не знаємо, що будемо робити у перші хвилини горя. Та інстинкт робить своє. Я підганяла сина словами «Арсенчику, швидше збирай речі». Відразу зателефонував мій чоловік. Він був на роботі, намагався говорити спокійно. Згадала, що хотіла ще розбудити батька і друзів, бо ж усі мирно спали. Коли московити вторглися в Україну, ми зустріли їх у піжамах. Усі попереджали про їхній намір, але ми не могли цьому повірити. Отак, навіть на захід України, туди, де гори, просунулося горе. Не речі. Притулившись головою до одвірка, якось драматично глянула на свої речі, меблі, й уявила, що можу в один момент усе втратити. Предмети мого побуту ніби ожили і змусили подивитися на все інакше. Глянула на великий годинник, припертий до стіни на комоді. Його подарував найкращий друг. Він помер 2 роки тому. Поїхавши, не зможу взяти з собою цю пам'ятку, а тільки пам'ять. Мій стильний одяг? Ні-ні. Тільки пару спортивних і зручних костюмів візьму. Скринька з прикрасами? Ні, вона важка. Альбом із фотографіями? Мабуть, тепер згорить. Раптом подумала, напередодні ми не за тим бігали. От що я накупила? Чи тепер воно мені знадобиться? Цяцьки, багато посуду, 150 спідниць, що їх, як моя бабуся казала, неможливо зносити до смерти. Особливо, коли смерть ходить так близько. А дзузьки візьму з собою спогади та емоції, отримані від подорожей, самооцінку, ремесло, звички, сердечну віру, перший диплом, бо диплом про другу вищу освіту я не встигла забрати з університету. Виходить, ось у що треба було вкладати. Ось що ми беремо з собою в разі війни. Валізу і себе? Відтак подумала,
Якщо навіть мені, людині, котра хоч трохи намагається жити духовним життям, так шкода цієї халабуди, то що казати тим, хто поставив всі ставки днів на матеріальне? Так і збожеволіти можна. Я ще раз переконалася, що найважливіші в житті речі не матеріальні. Тоді чому ми вкладаємо в них стільки коштів? І скільки в духовне? Якоюсь мірою. Я була готова до того, що можу втратити дім. Колись мені малі бабуся постійно розповідала про те, як бомба впала на її хату. Ті оповідання тепер як мат на підлозі спортивної зали. Для людини, котра перестрибує через козла, мат пом'якшує приземлення. Тому я знала наперед, що таке в житті буває. І приземлялася на ті мудрі бабусині умовиводи. Ще раз пройшлася кімнатами, обвела поглядом стіни і сказала собі: минуле життя, ти розчинилося в цих милих, матеріальних дрібницях, і я тебе відпускаю. Помолилася. Дякую тобі за дім і весь цей матеріальний добробут, що служив мені 42 роки. Усе це дав ти мені, Господи. Отже, куди б я не пішла, наді мною буде та сама твоя рука. Як давно я тебе не чула. Минав день за днем. Ми всі ніби адаптувалися до війни, що мовкоза Дереза з одноіменної казки на початку 2014 року зайшла до нашої хати. Спочатку залізла в Крим, а потім поперлася на частини Луганської і Донецької областей, а далі й у Київ захотіла. Звідти коза мала намір піти на Європу. Нескінченним потоком східняки почали втікати на захід України. Укрзалізниця працювала в турборежимі, бо наплив був великий. Родичі їхали до родичів, хтось до друзів, інші не знали, де спиняться. Окупанти пішли на Херсон. Я зателефонувала до свого дядька Василя, котрий мешкає на Херсонщині. Запросила його з родиною до себе, але вони вирішили залишитися вдома. Мій брат і його сім'я, котрі мешкають у Франції, запрошували мене до себе, але і я не хотіла їхати, тому розуміла херсонських родичів. Кожен день кидалися в тій війні, як риба в річці. Але риба дає ікру, а я тільки вагання, їхати чи ні. Через кілька днів знову почали гепати ракети у Львові та Івано-Франківську. Я знову запанікувала і склала тривожну валізу. Ні, не за себе боялася, за сина. Якби сталася яка біда, то що я за матір, що не вивезла його в безпечне місце? Ми мали виїхати вранці. Речі складені, бак нашого авто наповнений паливом. Знайомі навіть забронювали для нас кімнату у Варшаві. Однак я цілу ніч не могла спати. Серце верещало. Згадувала, як колись боролася за місце в дитячому товаристві. Нам тоді було приблизно по 6 років. Оксана, намовивши моїх подружок, намагалася вигнати мене з улюбленої лавки. «Іди геть! Ми більше не хочемо сидіти з тобою на одній лавці!» – вигукнула вона, пхаючи в кишені моїм подружкам цукерки Барбарис. Я продовжувала сидіти. Насправді, мені й самі вже не хотілося там бути, але й перебувати в ролі вигнаної та приниженої не хотіла. Чого я маю йти звідси? Це спільна лавка? Ти хто така, щоб мене виганяти? Ти сама йди і сідай на іншу, якщо хочеш. Тоді я, 6-річна, під собою втримала лавку. А тепер я пустила коріння в ґрунт і можу втримати свою землю так само, як дерева в горах, щоб не було сувів. Вранці повідомила чоловікові, що нікуди не поїду. Це мій остаточний вибір. «Я твердіша зараз, ніж дамаська сталь», – заявила. «Ти в Україні?» Одне з риторичних запитань, що виникало в наших головах у лютому 2022-го, коли ми думали про друзів чи знайомих, звучало так. «Чи він, вона в Україні?» Коли пройшла перша фаза шоку, кожен із нас почав згадувати, з чого раніше складалося його життя, яке розсипалося, мов паперовий будиночок від раптового вітру.
Десь у паузах між постійним залипанням у новинах ми намагалися зібратися з думками, повертаючи собі соціальні зв'язки і роботу. Ніхто, як досі, не говорив про моду, понти і про те, скільки людей підписалося на тебе в соцмережах. Тому, призвичаєвшись, почала наводити порядки у своєму мікросвіті, завершувати розпочаті справи. Я все-таки побілила кухню, розхарастила шафи і прибрала в коморі, та ще й подала свою книжку «Усиновлена» на розгляд комісії з присвоєння міської премії імені Івана Франка. Ну-ну, подивимося, що з того вийде. Що там далі за планом? Сіла на лавку на подвір'ї. Зробила собі чай з імбиром та обліпихою і вирішила прибрати в телефоні. Як не дивно, мій дім завжди наповнений гостями, і який я досі називала Бодентаун, місто на кордоні, сьогодні пустував, тому я мала час. Отже, гортала я телефонну книжку. Когось безжально викидала з контактів, когось із жалем, але також викидала. І тут вона. Що робити з нею? У багатьох із нас є такі стосунки, як валіза без ручки. І нести незручно, і викинути шкода. Хто вона мені? А вона ж десь під Києвом мешкає. А частина столиці окупована. Я відчула, як в серці наростає тривога. Єво Шелест, де ти зараз? Ти в Україні? Серце репетує. Люди важливі нам настільки, наскільки багато ми в них клали. Раніше я буквально горіла її життям. Вливала мегатонни енергії в цю малу висушену тараньку. А вона вбралася в пір'я і хвіст показала. То тільки так називалося, що ми подружки. Я тільки тепер це зрозуміла. Завжди мріяла про дочку, але Бог нагородив мене чудовими соколами-синами. Єва ж була недолюблена своєю тиранічною матір'ю, тому ми успішно грали свої соціальні ролі і обоє закривали якісь гештальти. Не секрет, що діти – егоїсти. На початку життя вони тільки беруть, а батьки в них вкладають. Можливо, це і є пояснення того, що Єва, ставши щасливою, вирішила забути минулі страждання. І я була пунктиком, нагадуванням того, з чого вона вибиралася. Так, корінь нашої поведінки сягає сфери несвідомого. Мені було гірко так само, як буває старенькій мамі, життям якої не цікавляться дорослі діти. Але, як кожна мама, я переймалася долею підопічної і боролася з власною гордістю, щоб не зателефонувати їй. А потім викинула з серця, пообіцявши собі, що більше ніколи не буду так сильно перейматися чиєюсь долею. Ну, і Єва не здивувала мене жодним телефонним дзвінком. Ану, мала заразу, я себе пересилю і не буду тобі телефонувати навіть тепер. З усіх сил тримала я себе в руках, як могла. Але ж воно знову репетує. Серце. Чому останнім часом воно кричить так голосно? Може, через війну загострюються найтонші почуття, заховані далеко-далеко? А постійна тривога, наче скальпелем, розрізає душу і виймає потаємне. Господи, дай мені знак, чи треба телефонувати і лізти в одне місце малій засранці? Чи не загордиться вона від того ще більше? Знаю, що не варто так говорити з небом, це не духовно. Тим паче, те, що я збиралася зробити наступної миті, дуже схоже на ворожіння на Біблії. Але християни люблять такий прийом. Тому взяла святе письмо, заплющила очі і відкрила, як то кажуть, навскидку, тицнувши пальцем. Погляд упав на речення з послання апостола Павла до римлян із 12 розділу 10 вірша. «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною». Отже, треба випереджати, телефонувати першій. І я зраділа.